новини у «Файному ранку». Уже за півгодини у Тернополі біля міської ради міський голова Сергій Надал зустрінеться з жителями міста, щоб обговорити питання, які стосуються підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті. Про це повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. Зазначу, вчора на театральному майдані відбулася акція протесту проти підняття цін на проїзд у громадському транспорті. Люди вимагали зменшити вартість проїзду у маршрутках і тролейбусах. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, на акції було близько 700 осіб. Співорганізатор акції Іван Рудакевич каже, було близько 1500 людей. На акції ухвалили спільну резолюцію, під якою підписалися 700 осіб, каже Іван Рудакевич. Після акції на театральному майдані частина Тернополя перекрила дорогу на центральній частині міста. Зазначу, тарифи підняли на засіданні виконкому Тернопільської міської ради у вівторок 30 жовтня. Діяти вони почали з 1 листопада. Для пасажирів, які розраховуються готівкою, проїзд становить 9 гривень у маршрутці і 8 гривень у тролейбусі. Тоді, як раніше, було 5 і 4 гривні відповідно. І зараз дешевше на гривню їздять власники персоніфікованого електронного квитка та картки тернополянина. За добу у Тернополі лікарі швидкої допомоги 86 разів виїжджали на виклики, в області 498 разів. Госпіталізували 13 людей, повідомлень про травмованих під час надзвичайних подій не надходило. Хворі зверталися через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це поінформувала диспетчер швидкої допомоги Тетяна Сардинська. Нагадуємо, що сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Зокрема, з 8 до 17 години у селах Сусулівка, Косів, Великі Чорнокінці Чортківського району. З 9 до 16 години у селах Шепальки, Супранівка, Богданівка Підволочиського району. З 9 до 16.30 у селі Костільники Бучацького району та у селі Старий Почаєв Кременецького. З 9 до 17 у Старому Вишнівці, Нижніх Луб'янках, Шимківцях і Зеленому Зберезького району. У Ланівцях, у Коробці та селах Вістря і Ковалівка Монастириського району. З 10 до 17 години електропостачання не буде у селах Конюхи, Хоми і Оліїв Козівського району, у селі Малі Бережці Кременецького району. З 11.30 до 16 у Бережанах, Глащаві, Вербівці, Вишнівчику, Хмелівці та селищі Дружба Теребовлянського району, у Шумлянах Підгаєцького району і в селах Загайці і Переморів Шумського району. І з 14 до 16 години у Чорткові. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За ніч у Тернополі народилося 5 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 3 дітей – 2 дівчинки і хлопчик, повідомила черговий акушер Марія Дем'янчук. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячної, є 2 новонароджених – хлопчик і дівчинка, розповіла медсестра Наталія Фігурська. За словами медиків, усі немовлята здорові.